Цього тижня спеціалісти публічного акціонерного товариства «Мелітопольгаз» перекрили подачу природного газу одному з міських підприємств. Причиною стало те, що порушники незаконно приєдналися до чужого газоводу. Цей факт виявили представники газопостачальної компанії під час планового технічного обслуговування газопроводу. Ми обнаружили на території підприємства, яке не є нашим абонентом, самовільну врізку в газопровод. Соответственно, газопровод був вскрыт, факт несанкціонованої врізки був встановлен. Значить, буде встановлюватися ущерб, нанесений підприємству «Мелітопольгаз». Соответственно, було зроблено заявлення в поліцію. И мы будем обращаться в суд по возмещению ущерба. Гражданин, который сделал самовольную врезку, он не является нашим абонентом. Вот мы будем доказывать в суде факт ущерба, ну и, соответственно, считать и выставлять сумму. Від дій злодіїв, які, по суті, крали газ, може постраждати і абонент, який отримував блакитне паливо на законних засадах. Сварювався газопровод неизвестными лицами, неизвестно как. Вот нам необходимо будет восстановить существующий газопровод, собственником которого является наш абонент. И он был не знал о существующей врезке, то есть финансово, возможно, пострадает он. Ну а дальше уже будем в суде решать. В місті за поточний рік це вже другий випадок незаконної врізки в газову мережу. Як пояснює головний інженер ПАТ «Мелітопольгаз» Олег Квач, такі маніпуляції із газопроводом не тільки призводять до збитків на підприємстві, вони можуть стати причиною загибелі людей. Бо незаконно підключаючись до газопроводу, порушники зварюють труби аби як, що може призвести до витоку газу та спровокувати вибух.